Це відео відзняв командир роти 3-ї окремої танкової залізної бригади зі збаража Олександр Саричев. Раніше чоловік був командиром екіпажу танка Т-84 «Оплот». За його словами, таких на озброєнні ЗСУ всього 6. Він один з найкращих в світі, тому що він досконалий. Тобто там збалансована система, він не, якщо взяти по танках, які будуються в світі, він середній танк. Тому він більш маневреніший і більш швидший, ніж його аналоги в інших країнах світу. Фото чоловіка із цим танком потрапило на обкладинку одного із матеріалів Forbes. Це був шок, тому що це почали скидувати з різних телеграм-пабліків, з Фейсбуку, і ніхто не міг зрозуміти, що відбулося, тому що воно, це була просто обкладинка на фото на Фейсбуці. А в кінцевому результаті він попав в один з найкращих журналів світу. Зараз Олександр боронить Україну на Харківсько-Луганському напрямку. Пригадує найважчі бої, у яких довелось брати участь, за село Довгеньке Ізюмського району. Каже, тоді російські військові 12 годин безперервно обстрілювали українські позиції з усього озброєння, яке мали. Проте наші захисники вистояли і утримали оборону населеного пункту. Екіпаж Олександра тоді знищив 3 російських танки. Чоловік воює з 2014 року. Каже, до цього був на Євромайдані разом із Героєм Небесної Сотні Устимом Голоднюком. 23 листопада я приїхав в Київ і вже біля Монумента Незалежності ми зустрілися з Устимом. Він вже на той час був в охороні, в стелі. І каже, все, давай до мене. Та й все, то й ми з того моменту були разом. Потім побиття, потім Рушевського, ну, а потім похорони і початок війни. Коли почалося повномасштабне російське вторгнення, чоловік без роздумів повернувся на фронт. 22 лютого, коли президент України підписав указ про резерв, про мобілізацію резерву першої черги, я вже був у воєнкоматі. Я міг поїхати з України. 22 числа мені мама мене сльозами просила, вона мене з хати виганяла, тільки сину їдь звідси. А я казав, я не можу. Олександр розповідає, найстрашніше було, коли росіяни підбили його танк Т-72. Мій механік-водій на той момент залишався в танку. Танк уже горів, і я розумів, що на лінії, там, де стояв танк, я його достати не можу, тому що йшов постійний обстріл. І я біг вже до свого командира старшого, просив, давайте танка, давайте будемо відтягувати, щоб достати його. А в той момент він там ззаді чигирлика вже за нами, виліз з нього. Після цього, каже чоловік, намагаються з побратимами знімати якнайбільше відео. Ми почали знімати все своє життя. Ось кожен момент, кожен обстріл, ну, навіть якщо він буде останній, він залишиться. Залишиться в хмарі. От, і потім чи діти, чи батьки зможуть зайти і подивитися. Частину відео Олександр публікує у соцмережах. Ось це, каже, відзняв після російського обстрілу. Ми нагло, ми приїжджали вплоть до їхніх позицій, коригували нашу артилерію, і кожен наш виїзд – це мінус один їхній танк. Вже коли ми приїхали в наступний раз, вони нас чекали. І ми взлетіли, ми тільки встигли підлетіти до них, як танк, там, ну, дальність метрів 600. Просто що не вміють вони стріляти, або не прийшовши наш час, він не попав, він розірвався в деревах збоку. І після цього ми ж від'їхали, вже все, виїхали трошки далі, вернули дрони. Все, адреналіну купа. Включили музику і стояли, танцювали на блокпості. За допомогою соцмереж танкіст також збирає гроші на потреби свого підрозділу. Люди повинні знати, що ми не розважаємося, що ми не просто сидимо, байдикуємо, а ми дійсно працюємо і захищаємо нашу країну. Не тільки для себе, але й для всіх них. Цивільних чоловік просить вірити в Збройні Сили України та допомагати нашим військовим. Володимир Великий її хрестив, так ми її відспіваємо, цю орду. І я більш чим впевнений, що це відбудеться. Відбудеться це нашими силами. Тому що якби там вони не пробували розказати, що вони воюють з НАТО, так, вони воюють з деяким натовським озброєнням, але вони воюють з українцями. Вірте в Бога, вірте в ЗСУ. В ЗСУ завжди на захисті вашого спокою. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.